Сьогодні міжнародний день захисту дітей. А тому, незважаючи ні на що, відбувається чимало заходів, аби підкреслити, що діти – це найголовніше у нашому житті. І вже традиційно до Олешківського дитячого будинку-інтернату цього дня завітали з подарунками особливі гості. Давні друзі, які постійно підтримують та допомагають. Так, з великим кошиком солодощів та власноруч приготованим тортом до дітей приїхала Діана Кривошея. Дівчинка розповідає, у таке світле та добре свято хотіла від своєї родини привітати тих, хто найбільше потребує нашої уваги і тепла. Сьогодні День захисту дітей, і ми вже багато років підтримуємо зв'язок з Тирупицьким дитячим будинком. І сьогодні ми захотіли порадувати їх солоденьким. Я зі своєю мамою приготували весняний і дуже смачний тортик, і накупили багато солодощів. Я хочу побажати всім дітям щастя, здоров'я, і головне – не бійтесь мріяти, бо мрії усі збуваються. А дорослим я хочу сказати – не будьте байдужим, бо ви можете зробити когось ще щасливішими. Самі ж діти неабияк радіють, адже у перший день літа для них влаштували справжнє свято. 17-річний Павло разом зі своїми молодшими товаришами зазначає, дуже вдячний, що є небайдужі люди, які роблять їх життя яскравішим. Дуже я вдячний всім вам, що ви нас ніколи не забуваєте. Ми дуже вам вдячні. І вдячні Богу, що вам вони дали сили, щоб ви приїхали. Дав Бог, що ми зустрілися з вами в такий день, День захисту дітей. Мені тут дуже сподобалося. І я бажаю всім успіхів, щастя, здоров'я, любві. Разом з Діаною до дітей приїхав і випускник Олешківського дитячого будинку-інтернату Віктор Булка, який знає родину дівчинки вже дуже давно. Він розповідає, приємно, що є люди, які розуміють, наскільки важливо підтримувати дітей, які залишилися без батьківської ласки. І, звичайно, що кожна дитина чекає на гостей, чекає на подарунки, на сюрпризи. І, ви знаєте, я тішуся тому, що діти, які знаходяться тут, вони найбільше цього потребують. Потребують уваги, потребують допомоги, підтримки. І слава Богу, що є отакі друзі, як сім'я Еліко Маркелі, а саме Діана. Вона дійсно від щирого серця робить добрі справи на благо цих дітей. І вона тішиться і радіє з того, що може зробити свято в такий особливий день. З радістю зустрічали гостей і вихователі, які роблять все для того, аби ці діти не відчували себе іншими, аби вони, так як і всі, раділи життю. А тому сьогодні висловлюють свою вдячність та разом зі своїми вихованцями вітають всіх зі святом дитинства. Діти, що ви бажаєте людям? Здоров'я! Здоров'я, в першу чергу! Добра! Що? Добра! Що ще? Миру! Миру! Щоб всі були здорові! Отаке побажання від наших діток. Тому зверніть на це увагу. Сьогоднішній візит до Олешківського дитячого будинку-інтернату не останній. Діана пообіцяла обов'язково повернутися з новими подарунками та закликала всіх не бути байдужими і допомагати дітям, яким у цьому житті пощастило менше.